Сусіди-пенсіонерки бідкаються. 91-річна бабуся – джерело суцільних неприємностей. Мовляв, через поважний вік старенька стала забудькуватою і дивною. Вона забуває вже, де, що, коли. Вона іноді робить речі такі неадекватні. То вона з палкою нападає на свою сусідку, палка б'є. То вона кричить, ругається з усіма підряд. Вона і затаплювала не один раз. Тобто вона включає воду, забуває її виключити, мабуть. Або може труби текуть. Вона сусідів затаплювала. Вони ремонт зробили. І після цього ремонту вже, знаєте, бояться другий раз його робити. Цього разу бабуся перевершила саму себе. Аби зігрітися, пенсіонерка розпалила вогнище у духовій шафі. Якби не дільничні інспектори, витівка мала б трагічні наслідки. Помітивши, що йде дим з вікон, ми вийшли на другий поверх. В даній квартирі проживає одинока жінка 23-го року. Ми почали стукати у двері, останнє відчинивши, в квартирі було повно диму. Зайшовши на кухню, ми помітили, як з газової плити йде дим. Відчинивши її, всередині побачили, що горить. Що саме, то це вже невідомо. Горіло. Можливо, хотіла якось обігріти себе чи ще щось. Ми одразу перекрили газ і викликали швидку допомогу. При розгерметизації різьбових з'єднань, якщо б відбулося загазування приміщення і відбувся взрив, могло б взірвати найближчі лежачі квартири. Сусіди правоохоронцям вдячні, утім занепокоєні. Вважають те, що трагедії вдалося уникнути, щасливий випадок. Будинок живе у постійній тривозі, бо поведінка пенсіонерки непрогнозована. Ми от весь дом сусіді вважаємо, що вона не повинна жити одна. Такий старенький чоловік має жити зі своїми дітьми. Їй допомога потрібна. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.